Натомість поки що українців щеплять китайським коронаваком. Сьогодні була черга спортсменів. Перші дози отримали атлети, які представлятимуть Україну на Олімпійських та Паралімпійських іграх у Токіо цього літа. Уболівали за них міністр та журналісти. Серед них була і наша Ірина Розова. Дуже багато у нас сьогодні гостей. Медсестри Ніна, Надія та Людмила сьогодні втрьох вимірюють температуру на вході в столичну поліклініку. Кажуть, такого напливу відвідувачів давно не було. У закладі імунізують проти коронавірусу спортсменів. Аби знайти кабінет щеплення, сьогодні вказівки нам не потрібні. Йдемо по слідах моїх колег. Зранку в черзі 15 членів національної збірної з кульової стрільби. Олімпійський чемпіон 2008 року Олександр Петрів вакцинується першим. Цього року він знову представлятиме Україну на Олімпійських іграх у Токіо. Налаштований знову перемогти. Звичайно, краще не робити ніяких щеплень, але раз така ситуація в світі, мусимо робити. За процедурою щеплення разом із пресою спостерігав і міністр Максим Степанов. Як самопочуття? Все добре, прекрасно себе почуваю. Дякую. Вже півгодинки, да, прийшло? Півгодини вже пройшло, так. Друга доза китайського коронаваку на Олександра чекатиме через 28 днів. Її автоматично закріплюють за чоловіком, бо вакциною іншого виробника замінити не можна, на відміну від індійського ковішилду. У зв'язку з тими проблемами, які виникають зараз з поставками, зривом контрактів по вакцинам, ми відразу закріплюємо другу дозу. Ну, тобто ці 215 тисяч доз ми відразу поділили на два. Слідом за командою щепиться й тренер Олександр Камінський. Каже, на спортивний календар вакцинація не вплине. У нас через 5 днів поїздка в Польщу. От там ми і розберемося. А вже по обіді на вакцинацію вишикувалися паралімпійці. Збірна з голболу та веслування. Вони виступатимуть на іграх у Токіо наприкінці літа. Серед них Роман Полянський – один із лідерів світового паралімпійського руху. Ну що, перший пішов? Чоловік щойно прилетів із чемпіонату Європи, який відбувся в Італії. Там здобув золото. Каже, вся українська збірна виступила достойно. Благодаря близьким і команді, то, що є отакі люди, вот, ми можемо робити те, що ми зараз робимо. Якщо в нас цього нічого не буде, ми не зможемо сосуществовать тех условий в реальных. Вы же понимаете, что сейчас жесткие все условия. Хочу сказать, чтобы все выздоравливали, чтобы вот всем 36,6. На дві делегації спортсменів, які поїдуть у Токіо, загалом виділили 1500 доз китайської вакцини. Якщо хтось з членів делегації якоїсь спортивної команди, яка дуже потужно тренувалася, в яку вкладались потужні державні ресурси, кошти, як ніколи до цієї Олімпіади було зроблено. І ми, хтось з цієї делегації, навіть супроводжуючого персоналу, буде позитивним на ПЛР на COVID-19, відповідно, вся команда знімається. У Міжнародному олімпійському комітеті ж наголосили, Олімпіада відбудеться за будь-яких умов. І хоча вакцинація не є обов'язковою, щепитися спортсменам у комітеті рекомендували наполегливо. Ірина Розова, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер».